Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про спільноту взаємної допомоги бездомних людей «Емаус Оселя». З нами Наталія Саноцька, представниця цієї спільноти. Привіт, Наталія! Привіт! Що таке «Емаус Оселя»? Це дім, в якому бездомні люди відновлюють своє життя і допомагають біднішим за себе. Давайте сильніше заглибимося в цю тематику і зрозуміємо, що таке «Емаус Оселя». Емаус ставить собі за мету допомагати. Це таке солідарне об'єднання людей, які потрапили в складні життєві обставини, і тих, хто почуває за це відповідальність. Тобто тих людей, які вважають, що в світі взагалом є дуже велика різниця між бідними і багатими. Та, і що це несправедливо насправді. Причин бездомності є дуже багато, але фактично в більшості основна причина – це є втрата середовища, втрата стосунків. Це не є просто втрата даху над головою, так. Це вже останній етап. Так? А оце це якби такий занепад людини, він починається з того, що вона відчуває себе непотрібною, недолюбленою, так? Вона відчуває себе якоюсь такою, не такою, як інші люди, брак чогось. Оселя – це громадська організація, так, по якби статуту, але насправді це є об'єднання людей, які разом проживають, разом працюють, разом відпочивають, разом розділяють якісь свої труднощі, успіхи, радощі. Це люди, які попали в складні життєві обставини, і ті люди, які хочуть їм допомогти. Наша спільнота, вона ґрунтується на трьох основних цінностях. Перша цінність – це сама спільнота. Ви бачите дім, так? Це дім, де проживають 25 колишніх безпритульних людей. Так, вони разом ведуть домашнє господарство. Мешканці спільноти можуть проживати тут все своє життя, якщо вони відчули, що це їхнє покликання. У нас є мешканці, які мають особливі потреби і не можуть жити самостійним життям у суспільстві. Вони знайшли тут свій дім. Але є люди, які приходять так просто відновитися, просто відновити своє життя, відновити документи, знайти якусь мінімальну роботу, подолати залежності. Людина, яка живе на вулиці, їй здається, що в неї найгірша ситуація. Так? Вона на дні і все, це вже кінець. Коли вона приходить в спільноту, так, то вона бачить, що таких людей є багато. Так? І що ті люди, разом об'єднуючись, допомагають один одному, і не так все трагічно тоді виглядає. І методика наша полягає в тому, щоб не ритися в минулому, бо там нічого доброго у цих людей немає, так? Нічого світлого. А дати людині майбутнє, показати, що було всяко, але не варто зациклюватися на минулому. Люди, це майбутнє, так? І там є світло в кінці тунелю. Так? І людина тоді починає вірити, так, що справді мене підтримують, мені дають базові якісь потреби, так, дах над головою, і людина починає рухатися. Будь-хто охочий може прийти і сказати, я хочу бути з вами, візьміть мене у спільноту. А якщо кількість бажаючих буде вищою, ніж кількість місць в оселі? Ну, тоді ми не маємо можливості приймати, так. Але я думаю, що завжди десь ми, наприклад, під час карантину, частину приміщень, які були їдальнею, переобладнали в житлову кімнату, так, тому що було дуже багато охочих бути у спільноті. Також у нас є відпочинкові кімнати, це такі місця загального користування, ми їх теж переобладнали в житлову кімнату. Так. Тобто ми завжди, мешканці наші, завжди готові потіснитися. Так. Але хочу вам сказати, у нас немає черги. Так. Власне, що в оселі є певні правила. Тут не оселя, це не просто благодійна організація, яка там роздає все. Ми даємо не рибу, ми даємо вудочку. Вона отримує їду тут, так, одяг необхідний і роботу. І впродовж місяця мешканці спільноти, працюючи з цією людиною, ведуть з нею різні розмови, з нею працює психолог, людина проходить медогляд впродовж цього місяця. Так? І через місяць ми вже готові сказати, чи людина дійсно хоче змінити своє життя.
попасти в спільноту ніби дуже легко, з одної сторони, але з іншої сторони дуже важко через те, що треба таки дуже захотіти і все-таки змінити свій спосіб життя. У спільноті, значить, всі мають працювати, так? Кожен виконує посильну для себе роботу. Не можна вживати алкоголь, не можна виявляти агресію в будь-якому вигляді, в тому числі і словесної агресії, так? Тобто є ціла не поважати інших людей, не брати без дозволу речей. Так? Тобто є ціла низка правил і дисципліна праці. Тобто в 9-й годині всі мають виходити на роботу. Так? І бездомна, не всі бездомні люди готові до таких кардинальних змін. Треба мати дуже велике бажання, щоб зробити цей крок. Тому в нас черги нема. Тут є велика різниця між там, мовно кажучи, не шляшкою, там благодійним фондом, так, а це так, більший спектр так. Такої соціалізації. Ресоціалізацію. Ми повертаємо повністю людину. Тобто ми не просто там видаємо їжу, там, ми хочемо, щоб людина змінила своє життя, щоб вона не просто стояла як жебрак з простягнутою рукою, а щоб вона гідно заробила на своє утримання і навчилася. Так, дисципліни праці, бути в порядку, в чистоті, так, спілкуватися неагресивно і так далі. Отже, перша цінність – це спільнота. Друга цінність – це праця. Хтось їде на контейнери за речима, хтось залишається на кухні і готує їсти на всю спільноту, хтось працює в благодійній крамничці, хтось в майстерні, так, кожен зайнятий своєю справою. Така маленька відпочинкова, бачите, тут є кубки, тому що в нас є спортивна команда футбольна, ми беремо участь в різних змаганнях. Ми вчимо наших мешканців відпочивати без алкоголю. Тарас навчився шити в нас, так? Був колишнім нашим мешканцем, зараз відновив повністю своє життя, проживає в нашому соціальному гуртожитку, але вчить інших мешканців відновлювати того, що він навчився тут колись, так? Він вчить іншим відновлювати меблі, ремонтувати, там у нас є реставрації. От. О, яка краса. Практично 2 роки. Ну, ще 2 місяці, і так і буде. Ще 2 місяці буде 2 роки? Так. І як вам тут? Супер. Класно. Я багато чого взяв від усе і багато чого беру по сьогоднішній день. Якусь певну інформацію, як працювати своєю залежністю, чи як далі жити і що планувати майбутнє. Тут також, можна сказати, бездомний пес, який до нас прив'язався і полюбив Володі, а Володя його. Ну, вторче. Сиди. Друзі, кожен з вас може допомогти бездомній людині, виконавши простих 3 кроки. Перше. Підійди до бездомної людини, налагодь особистий контакт, взнай її ім'я. Друге. Розкажи, де можна безкоштовно поїсти. Третє. Повідом, де можна отримати допомогу. Привести себе в порядок, підстригтися, помитися, отримати одяг. З оселою Ємаус людина може покинути вуличне життя.